Яданцова Катерина Михайлівна, головний лікар Луганського обласного будинку дитини для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Я очолюю цей заклад протягом 23 років. Я народилася в родині лікаря і все своє дитинство мріяла теж бути лікарем. Після закінчення Луганського обласного медичного університету я вибрала спеціальність дитячого лікаря. Спочатку я працювала в пологовому будинку з новонародженими дітьми, потім після закінчення аспірантури в Харківському вищому і защити кандидатської дисертації по педіатрії, я почала преподавати в Луганському державному медичному університеті, викладала дитячі хвороби майбутнім лікарям. У 2001 році мені було запропоновано стати головним лікарем дитячого закладу, який відкрився в місті Луганське. Це був Луганський обласний будинок дитини на 130 дітей. У нас працювало 260 співробітників, які піклувалися дітьми. Це були лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри, обслуговуючий персонал. Ми дуже гарно ставились до своїх маленьких дітей. Дітей було багато. В нашому закладі було біля 40 дітей з особливими потребами. Це були діти з інвалідністю, це були хворі діти. І діти були ті, кого залишали біологічні батьки, не тільки тому, що це хворі діти, а й здорових дітей. З 2003 року ми почали усиновлювати наших дітей. Це був пріоритет завжди був за родинами з України, а з 2005 року до нас стали звертатись через Київ з направленнями до наших дітей і іноземні усиновлювачі. З нашими дітьми, окрім медичних працівників, спілкувалися, працювали вихователі. В нашому закладі працювали вихователі, дефектологи, логопеди, психологи. І це життя таке мирне, гарне дитяче життя. Ми дуже тепло ставились до дітей. І наш заклад був признаний одним із кращих в Україні. У 2014 році, коли до влади в Луганську прийшло сепаратистське, і наш заклад був евакуйований. При цьому про це мені було повідомлено, що через час наші дітей будуть вивозити із Луганська представників української влади. В Луганській вже не було. Залишалися залишалися наші діти. Почалось відключення світла, відключення газу. Годувати дітей ми розводили вогнище на вулиці, щоб скип'ятити воду. Тому що на той момент, на момент липня 2014 року в моєму закладі залишалося 69 дітей. 9 дітей – це були тяжкі діти з інвалідністю, які потребували особистого нагляду. І за 2 години нам було приказано сепаратистською владою всіх дітей зібрати, всіх співробітників, які могли би їхати з дітьми, теж зібрати. Нас розмістили не в медичний транспорт, це був транспорт, це були
автобуси, не предназначені для перевезення малих і хворих дітей. Самому маленьким дітям в той момент у нас було по 2-3 місяці. Цих дітей треба було годувати кожні 3 години. Ми опинились в таких умовах, дуже жахливих умовах. Нам нічого не залишалось, як брати своїх дітей в руки, грузити їх в ці автобуси. І нам було об'явлено, поруч з нами стояли люди зі зброєю, які заставляли нас заходити з дітьми в ці автобуси. І таким чином нам було об'явлено, що ми їдемо і нас вивозять до Крима, тому що літо, тому що жарко, тому що в Луганську дуже небезпечно. І через 3 години ми опинились на кордоні Росії і України. Це було маленьке містечко в 50 кілометрах від Луганська. Це була російська таможня, це був Донецьк Ростовської області, де ми опинились. І тут нам було об'явлено, що наші діти їдуть не в Крим, а нас повезуть до Ростовської області, а потім повезуть по всій Росії. У мене в руках були особисті справи дітей. Я змогла забрати з собою свідоцтво про народження всіх своїх 60 дітей, які були зі мною. Тяжких дітей, хворих з інвалідністю ми залишили в Луганській в дитячій лікарні, тому що ми їх не було на яких условиях вивезти їх. І тут на кордоні ми зупинились, і коли до мене звернули, що наших дітей зараз будуть вивозити в Росію, я сказала, що я громадянка України. Мої діти громадяни України, і в Росію ми не поїдемо. І в цих жарких закритих автобусах під крики дітей ми почали шукати зв'язок з Києвом, зв'язок з омбудсменом для того, щоб люди нам почали допомагати. І таким чином ми простояли на кордоні 9 годин. Це була спека, це був липень, це було 40 градусів жари. Діти плакали, діти кричали. Но мої співробітники, коли до мене звернувся начальник таможні, то я сказала, єдине, що мені треба зараз, це кипячена вода для того, щоб розводити молочну суміш для дітей, тому що мої діти кричали з голоду. І таким чином нам було предоставлено, нас хотіли помістити, вивезти ще кудись, але я настояла на тому, що ми нікуди не поїдемо. І протягом 9 годин до нас приходили сепаратисти, нам загрожували тут зброєю, загрожували тим, що ми вже ніколи не повернемося до Луганську, що зараз нам тільки треба їхати в Росію. І через 9 годин до мене зверталась прокуратура, приїжджала Ростовської області. Через 9 годин до нас, завдяки тому, що Київ уже розумів, що ми стоїмо на кордоні, і вони зв'язувались, і вони шукали путі, як нас оттуда допомогти. Через 9 годин приїхав генеральний консул України в Ростові, який приїхав зі своїми помічниками, і вони нам допомогли в плані того, що ми тими же автобусами, які були, ми не могли залишити. Коли нам угрожали, казали, що зараз заберуть ці автобуси, я стану з дітьми. Я казала, що зовіть кого хочете з дітей, з автобуса з дітьми я не вийду. І завдяки генеральному консулу України через 9 годин ми поїхали по території Росії, і ми вернулись в Луганську область через другий кордон, через другий пропускний пункт,
пропускний пункт Гуково або Мілове в Луганській області. Ми в'їхали в Луганську область, а потім теж в зв'язку з переговорами Києва, Харкова, Луганської обладміністрації ми ще сутки провели на території Луганської області, а через сутки поїхали до Харкова. І тут вже нас супроводжували і медичний транспорт, і гарні автобуси, і наші діти були вже накормлені, нагодовані. І ми приїхали 26 липня 2014 року до Харкова. І мої діти були розміщені в 3 закладах міста Харкова. І коли мої діти були розміщені в закладах Харкова, в Луганську в мене залишалося ще 9 дітей з інвалідністю, хворих дітей. І в серпні 2014 року по російським каналам пішла інформація, що дітей-інвалідів, залишених в Луганську, вивозять до Росії. Київський омбудсмен, наш український омбудсмен з прав дітей, зателефонував до мене, і ми з нею, з її командою поїхали до Росії, до Донецька, Ростовської області, куди були вивезені ці діти-інваліди. По російським каналам вони вивозились військовими, вони вивозились під дулами автоматів. Це хворі діти. Мене тоді охватив жах, коли я бачила ці зйомки, тому що вони на руках дітей писали і на ногах дітей, інвалідів, писали їх прізвища, і супроводжуючих медичних працівників рядом з моїми хворими дітьми не було. І коли ми приїхали в серпні, переговори йшли протягом 3-4 днів між Києвом і Москвою, і ми з омбудсменом, я як опікун, поїхала до Росії, ми забрали цих хворих дітей і вже медичним транспортом, супроводжуючими лікарями і медичними сестрами, ми їх вивезли до Харкова і розмістили в спеціалізованому будинку дітей для дітей з інвалідністю. І тоді мої всі діти залишились в безпечній ситуації, а я повернулася в Луганську область до міста Сєвєродонецьк, де в жовтні 2014 року ми возобновили роботу Луганського обласного будинку дитини на території підвласній Україні. І протягом 2014 року до 24 лютого 2022 року ми працювали. Наш заклад працював, і дітей у нас вже було не 130, а 60. Ми займалися цими дітьми. Ці діти були усиновлені, уходили до батьків, під опіку, поверталися в родині. І таким ми працювали і думали, що все буде гаразд. Але нам знову прийшлось їхати в евакуацію. 24 лютого 2022 року мені зателефонувала замгубернатора Луганської обласної адміністрації і сказала: «Катерина, збирайся, збирай своїх дітей, поїдемо до Львова». До Львова ми їхали потягом. З Сєвєродонецька нас виїжджала потягом наш заклад для санаторна школа-інтернат, це для старших дітей. Ми були розміщені в 2 вагонах. Це були вагони, які не призначались для того, щоб там знаходились маленькі діти. Самому маленькому нашому вихованцю був 1 місяць. Це була дитина, народжена 7 січня 22 року із 7 дітьми і з 20 співробітниками
які дали згоду покинути Сєвєродонецьк, покинути свої родини і поїхати з моїми дітьми в евакуацію в Львів. Ми їхали 2 доби в умовах, не предназначених для маленьких дітей, але ми розуміли, що ми їдемо від війни, ми їдемо в затишне місце, тому що в Сєвєродонецьку, в Лисичанську вже лунали вибухи, вже було совершенно небезпечно залишати дітей. І ми були перший заклад, який евакуювався з Луганської області до Львова. У Львові нас розмістили в будинку дитини, розмістили поруч з такими ж дітьми і в такому ж закладі, медичному закладі, як і наш. Але це були другі умови. Нас дуже гарно зустрів Львів, але це була вже не наша рідна домівка. І, як, мабуть, всі розуміють, в лютому, в березні 2022 року дуже багато волонтерів, небайдужих людей хотіли, щоб діти-сироти, і це були керівники вищих закладів, щоб діти-сироти опинились в умовах небезпечних для них. У Львові нас розмістили в такому ж закладі, як наш будинок дитини. Це був Львовський будинок дитини номер 1. Там були гарні умови для наших дітей, і ми думали, що ми опинились в безпечному середовищі. Але коли во Львові теж почали лунати вибухи, і кожну ніч наші діти, і місячні, і 2-місячні, і 3-річні, бігти в бомбосховище і там проводити ніч, півночі. І це було дуже тяжко і для співробітників, і для дітей. І до нас в той час зверталось дуже багато небайдужих людей, волонтерів, які пропонували, щоб наш заклад перемістився в умови, де не буде вибухів, де не будуть наші діти проводити час у бомбосховищі. І тому було вирішено наше переміщенням не закладу, а частини дітей на оздоровлення за кордон займалось дуже багато людей, небайдужих людей. Це були представники Луганської, в першу чергу, Луганської обладміністрації, це були представники Міністерства міграції Словенії, тому що хто відкликнувся і запропонував нам свою допомогу, це була Республіка Словенія. В квітні 2022 року було прийнято рішення про переміщення частини наших дітей. Це було 20 дітей, і це були старші діти, тому що маленьких дітей і дітей, які потребували особистого нагляду і особистого лікування, ми залишили у Львові, і нас тепло зустріла Республіка Словенія. Ми були розміщені в тихому, спокійному селищі Славіна, близь Постойної. Нам був виділений заклад, який до цього був дитячим закладом, це був дитячий садок. Словенія дуже гарно нас прийняла. Ми не очікували такого теплого, такого щирого прийому в іншій державі. Нам тут затишно, нам тут добре, нам тут яскраво. З нами працюють співробітники, вихователі Словенки. З нами, до наших дітей приходять в гості жителі нашого Славіна. Наші діти дуже гарно себе почувають. Наші діти
відвідують дитячий садок. Наші діти ходять, старші наші двоє дітей ходили і ходять в школу, до школи. З нашими дітьми граються, бавляться. Дуже багато жителів, добрих людей, які приходять. Наші діти їх всі знають. На сьогодні через 2,5 року наші діти розмовляють словенською мовою. Вони дуже люблять спілкуватись з дітьми. Вони в дитячих садочках нічим не відрізняються дітей, які поряд з ними. Ми дуже вдячні всім, хто нас таким чином привітав. Ну, хочу сказати, що ми заклад інтернатовського направлення. У нас діти-сіроти, діти позбавлені батьківського піклування. А всі діти, треба, щоб всі діти виховувались в родині. Так, як і в Словенії всі діти виховуються в родині, так і в Україні. З 2023 року по постановам українського уряду наші діти, які знаходяться тимчасово за кордоном, мають право бути усиновлені або переведені до приймальних сімей в Україну. І на сьогоднішній день вже 8 дітей. Ми приїхали, нас було 20. Зараз нас 12. 8 наших дітей повернулись до України, вони повернулись в приймальні сім'ї, вони повернулись до усиновлюючим, які приїжджали сюди в Словенію, дивились на умови, дивились на дітей і потім забирали цих дітей до України. І ми плануємо, що в найближчий час ще 3 або і 5 дітей, які перебувають з нами зараз тут, теж повернуться в родину, в нову родину, українську родину в Україну. А я, як головний лікар, як і мої співробітники, ми будемо працювати з дітьми до того моменту, коли остання наша дитина повернеться до родини. І в неї будуть свої батьки, і мама, і тата, про яких наші діти мріють.